чи якась інформація. Доброго дня. Я з громадського телебачення, ми зараз просто в прямому ефірі. Хотів запитати, яка у вас є інформація щодо людей, які там всередині. Хотілося б знати, хто це за люди, скільки їх. Там є наших 4 побратими. Це представники сотні афганців. Їх доправили буквально хвилин 40 назад, їх доправили сюди. Ось і в 3-й годині має відбутися засідання суду, де буде визначення міра запобіжності. Так, власне. За нашою інформацією, нас міліція заспокоює, що їх буде випущено або на підписку про невиїзд, або під домашній арешт. А за яких обставин їх затримали, вам відомо? Попередньо відомо, що на території Майдану, це вже, до речі, не вперше, ловлять кишенькових злодіїв. Ну, це, тобто, провокаторів, яких, за нашою інформацією, знову ж, міліція сама запускає. Це ті люди, яким пишуть вор на обличчя, так? Так, так. Ну, вони затримали цю людину і пробували доставити в ревідділ. І або по дорозі до ревідділу, я точно інформації немає, або вже в самому ревідділі. Їх звинуватили, що вони незаконно примінили фізичну силу до людини. Що з злодієм сталося, я не знаю. Ось, їх зразу заарештували. Спочатку переписали як свідків, після цього викликали давати свідчення і вже в відділі заарештували. Ага, зрозуміло. Тобто їх затримали не відразу тоді, коли не привезли цю людину, а потім уже коли викликали. Так, так. Зрозуміло. Тобто уточню ще раз. 4 людини, всі 4 афганці затримані от, у зв'язку з тим, що вони нібито цього крадія. Що вони зловили злодія. Ага, зрозуміло. Дуже вам вдячний. Підемо далі спілкуватися з хлопцями. Thank you.